те, що я пишу, ненавиду ворожу, хоч так звучить одіозно. Поверх мій собою магічно, світ на щоку. Заздріч хоч луснить мені, просто особі фізичні, живу з цим отилом, ну жінку щось сині, ну те, що і батьки, і жінчина дітки, і жінчина сестра, і знає. Не перший раз, не перший рік, що народження в Луцьку приходиться. В Луцьку друге перед тим було в Києві 55. Просто 55 це була така підзаокруглена подія. Київські друзі позбиралися і трохи луцькі, володимирські. Але це ну, така була українського рівня забава в межах жанру. Але не було ще якихось додаткових підвантажених там змістів було, не було ні Майдану, не було ні війни. А тепер все це одне позаду, хоч, скажімо, перманентно триває, що Майдан, якщо ми говоримо про Майдан Гідності, що війна, і пріоритети помінялися. Що змінилося в Шишкіні після Майдану? Та в Шишкіна сильно крепко нічого так і не змінилося. Тематика хіба більш стала зосереджена, а заходи, які або сам ініціюю, або беру участь, просто вже орієнтовані на підтримку. Якщо до того, до сьогоднішнього дня були заходи на підтримку армії, там, батальйонів, забезпечення, то от сьогодні нарешті за весь цей час акція на підтримку чогось креативного. Коли з'явилися люди, які ініціювали оцей креативний простір, який потім і назву отримав цю чудову «Озерний вітер» Юрка Покальчука. Ну, перш я ж Олега знаю з 80-х років. І Олег був одним з тих перших бардів, кого я почув, українських бардів, коли вирішив, що мені це цікаво, я буду там в тому гроні шукати своє місце і щось візьму на себе. То мене душа просто заспівала, що о, воно. А потім і виникла ідея, що я буду робити на світі народження. Я повертаюсь до мене краї, краї скіні, краї дитини, слабоки, ти край. Я повертаюсь до мене, там не з другом коні, але вручу, де з сусідом вітає, з панелі дочі. Чекайте мене, там на мосту, у замку. Чекайте мене, сонце зійде, ясне. Пісні я писав там з 12 років, як всі нормальні діти. Потім воно щось там. У мене не було таке. А от з сьогоднішнього дня я буду грати тето. А от з завтрашнього дня там тето. Якась нова течія, я буду там тето. У мене щось типу репа було в 91-92 році. Навіть така була? Ну, спроба. Можу. Але мені цікаво, от навколо джаз-рока, якщо говорити про музичну складову. По-перше, там гармонія, по-друге, там ритміка, по-третє, там де-не-де можна докластися в плані імпровізації. Боже. У мене немає чіткої ритмічної структури, бо мені вже цікаво і паузу зробити, і потягнути. Ну, те, що притаманно до академічної музики. То я це роблю тут, і мені таке жорстка ритмічна структура де-не-де є, ну так, щоб от, в квадраті сидіти і крок ліво, крок право, то мені це вже не цікаво. Мене про... Більше засобів виразності, мені просто колбасило. От. А я думав, от,
купа стилів після того мінялася, і мені щоб кожен їжджати. Та я давно сам собі стиль. Так живу. Ну, а за те, що не приїжджала, так? З Володимиром. Ні, чи не тісно, ні. Власне, там Володимир, бо можливо більше. Тісно, тісно. Але стало легше, коли я став їздити на Київ. От більше року вже не був з тою війною. Просто совісті не було в мене, щоб. Так само поїздку в Київ, я мушу когось іти просити її профінансувати. Ну розумію, війна, ну що ж я буду? Людям морочити голову, бо що. От зараз вже може з'являються якісь аргументи, бо якщо в Володимирі вже другий рік фестиваль не проводиться, ну то що мені там ще робити? Ну просто я в Володимирі хотів би, щоб там щось було. Ну. Бо там проявився якийсь молодняк. Ну ви трохи витягували, я знаю, що ж пару проєктів медичних були, молоді саме були. Так якщо нема куди рухатись, ну я не можу з них робити те, що мають робити вони. Але сидячи в тому, якщо нема фестивалю, якщо нема шишку. Ну, мають якісь кілька поетапних кроків. Я дуже багато їх переконував, що ви хоч почніть їздити на Тараса Бульбу, ви тут сидите, самі себе уявляєте невідомо ким, що ви вже дійшли рівня. Рівень в порівнянні пізнається. Отам вже пройди кілька відбиткових турів, вийди на ту велику сцену, може щось тобі проясниться. Ну, от. І почали їздити масово. І є така штука, як емоції. Ми всі працюємо з емоціями. Бо змістовна складова, насичена, ідеологія — це все прекрасно. Ну от, я хочу — це вже емоція, а не хочу — це теж емоція. І коли, скажімо, в мене в Володимирі громадські організації кажуть, як війна, ми всі маємо співчувати і переживати. А якщо весело, якщо радість, то це вже аморально. То ми грішні. Ну так, до речі, багато нарікань, що там фестивалі проводяться в період війни. Ну от, тупий був Черчилль, виграв війну. Просто люди не розуміють, що те, що вони пропонують, це зробити, нав'язати глобальний посттравматичний синдром. От коли вже нічого не хочеться, коли всі потухли, от так має бути. Бо там війна і хлопці гинуть. Ну заради чого вони там гинуть? Щоб ми тут потухли? При посттравматичному синдромі розумова діяльність не така, навіть рефлекторна. Якщо тих людей треба з нього виводити, то от оцим ніби співчуттям, ніби, навпаки, гасять оце, коли людина пручається, не дається, хоче вирватися, бо ну, все рівно треба працювати. Все рівно те саме забезпечення армії та будь-чого, навіть простих життєвих процесів. Це ж треба мати і включену голову, і дрих до того всього, і наснагу. Ні, так це якраз гаситься. Це була велика несподіванка, його запросив на ту вечірку. Відомий тепер на цілу Україну волонтер Костянтин Зінкович, а гість цей був Тимур Юлташев.
Згадайте це ім'я. Людина, яка 40 днів відсиділа, а потім втекла, а потім все рівно сформувала батальйон. І не так давно тільки стало відомо, що там же під цією могилою він і загинув. Я бачив його раз в житті, і в тому на свій день народження. Я не можу сьогодні не згадати його, не пом'янути і не заспівати цю пісню. Сьогодні це буде пам'ять Тимура Юлдашева, Героя України. Друзів своїх ми залишаємо на потім. Дивно це все, що важливіше в житті. Знайомити їхні от такі які. Це я люблю. Це... Я просто бачу, що вони близькі в чомусь. То мені хочеться, щоб вони одне одного знали. А може раптом їм щось захочеться. На яке взагалі життя з Шишкіним? Чи знаєте його вже давно? Це старий анекдот. Шишкін не знаю, не розказував. Ми з ним знайомилися ще в ті часи, коли нам було по 17-18-20. Ми з ним знайомилися як мінімум разів три. В тяжелішому стані. Ми з ним знайомилися. Все, ми з ним це, потім розходилися і потім забували, що ми знайомилися. І так ми декілька разів знайомилися. Привіт, а ти хто? Я Шишкін. А я Валерій. Тож, ну все, і ми з ним знов. Тому ми так з ним довго знайомилися. Просто що він в Володимирі, ми в Луцьку. Але ми пересікались потім деякі, тоді були конкурси там, то все. Таким чином ми познайомилися. Сьогодні, знаєш, ви ходили друзі, ви ж далі разом часто на сцені виступаєте. Ми зараз друзі, дуже друзі. І це давно вже. Я Шишкіна люблю за його музику, я йому прощаю всі його причуди і всі ці штучки, тому що для мене він один з небагатьох. Я так само ще люблю Славу Хурсенка з наших. Це тобто те, що мені проходить, те, що за серце береш. 2005 рік, ляковий театр, листопад місяць. Ми познайомилися вперше, десь там в кулуарах. Я знала Сергія Шишкіна, тому що їздила, верніше, Сергія Шишкіна через призму його творчості, яку виконували учасники різних дитячих юнацьких фестивалів. І коли я чула, приїздили учасники з Володимира або з Нововолинська, вони завжди були дуже креативні пісні, не такі, як всі. І я людина, яка теж любить не таке, як всі, не загально прийняте, а щось таке своє з родзинкою. От саме ті учасники з того регіону, Володимир-Волинського і Нововолинська, приїздили з піснями, вище згаданими креативними, які написав авторства Сергія Шишкіна. Тобто Сергія Шишкіна я вперше, про Сергія Шишкіна я вперше дізналася через його творчість, а вже згодом років через 4-5 дізналася про нього самого. Я думаю, що зараз типу такий буде святковий пиріг, власне ця пісня, яка відома знову ж таки з тих часів німецьких. Став так, став так. Або якщо вміти робити так, то вміти. На кожному торті мають бути свічки. Друзі, виручте, будь ласка, запаліть ліхтарики своїх мобільних телефонів. Це будуть такі свічки святкового пирога. Будь ласка, запаліть. Отак, як дивіться, там є приклад. Моїх маршей
Є якийсь розвиток в українській музиці? Якщо є, то в яку сторону він рухається? Розумієш, от я читаю інтерв'ю і на каналах, він каже, що от пішов рух. Люди почали їздити в тури, почали заробляти чесну копійку. От. Концерт за гроші, скільки люди заплатили, стільки є. Гасяться оренда, гасяться витрати. Я знаю, що там золоті слитки не валяються. І часом одного імені і концерту під напів фанерку малувато буде. Хтось там мінімальними складами пробує прокачати зали, але людей, грошей малувато. В тих, кого не є, вони сильно малюватися, рисуватися не будуть, там, аби допомагали для армії. А вижити дуже тяжко. Ну, хто по клубниках рухає, це зараз шанс для старту молодих, так. Але я не побачив, що, от, скажімо, на рівні таких містечок, як Володимир, що сильно крепко помінялося. Потім мені просто музика не цікава, мені цікава змістовна українська музика. Якщо я знаю, скажімо, там особистостей, бо багатьох знаю особисто, то за новими я не дуже вже слідкую, бо тут аби процес пішов, мені вже й не треба за всіма. Скажімо, якщо я активно фестивалив там колись, то потім сидів в журі, і мені вже цікаво, щоб те покоління, яке пішло за мною, щоб вони щось на себе брали, не тільки там себе красивих показати, а ще щоб підтягувати, хто там далі. Бо я знаю, що музиканти там, ну, люблять себе. Себе в музиці, та і я такий самий, і по сьогоднішній день. Але коли ти ще щось на себе береш, бо інакше у нас, ну, відшовкують наодинці, бо я мало людей знаю, хто може просто вижити з музики. Все рівно ще щось, дотично чи не дуже, є. А крім того, в мене є друзі, скажімо, із менеджменту, із першого ешелону, які багато що знають в плані розкладу, де чим діляться. То якщо, скажімо, російська музика на теренах України конкретно підтримувалася певними структурами, не тільки «Газпромом», але пивами і всяким таким, то я не бачу, скажімо, таких тенденцій в Україні. Це глобально таких людей, скажімо, які відстягували б там десятки, сотні тисяч, так, щоб ті музиканти могли експериментувати і забезпечити рівень. Ну, от «Океан Ельзи» може це собі дозволити, і то, я ж так само читаю коментарі, що їм то МТСом дорікнуть, то ще чимось таким. Дорікнути в нас завжди є кому. Не вчите жити, допомогайте матеріально. Ну, а раз війна наша, допомагають туди. Ну, то питання, а ми цим що? Зараз подітися? А потім воно якось самовідтвориться.